Пане Порошенку, маєте хвилину на запитання до пана Зеленського. Увага! Перше, що стоїть перед нашою державою, друзі мої, перше, це є потреба миру. Ми маємо закінчити війну. І війну маємо закінчити, забезпечивши відсіч російському агресору. Бо не в Києві, як каже Зеленський, лежить ключ від війни. І не на колінах треба повзти до Путіна для того, щоб захистити державу. Нам треба будувати армію, продовжити її будівництво. Нам треба будувати державу і фундамент державницький. Нам треба захищати мову. Нам треба берегти і боронити Україну, нашу націю. І в мене запитання, яким чином ви, коли ви називали Україну повією, коли ви називали українців хохлами, коли ви знущалися над нашою державою, але ще коли ви один раз образили Кадирова, ви тут же перед ним вибачилися? В мене запитання, коли ви вибачитесь час перед Україною за повією? Закінчився. Відповідь Володимира Зеленського. 4 хвилини, Володимир Олександрович, прошу, відповідь. Дуже дякую. По-перше, про Кадирова. Ніколи в житті з ним не спілкувався. Крапка. Що стосується колін? Слова вирвані з фрази. Коли почалася війна, перед початком війни, коли були вже на Майдані наші люди, наші українці були загиблі, я звертався до кожного з президентів, я звертався до Януковича і казав: будь ласка, підіть з поста президента, заспокойтесь. Далі я сказав, це була все одна річ. Далі я сказав, звернувся до Путіна і сказав: я готовий стати на коліна, тільки не ставте на коліна Україну. І ви можете побачити, і це правда. Це правда. З приводу колін, щоб було всім понятно, що я мав в виду. Мені кажется, любому умному чоловіку це понятно. Я зараз готовий стати на коліна перед кожною матір'ю, яка не дочекалася свого хлопця з фронту, свого сина. Я готовий зараз стану на коліна перед кожною дитиною, яка не дочекала свого батька. Я готовий зараз стати на коліна перед кожною жінкою, яка не дочекалась свого чоловіка. І вас запрошу. Ось бачите, Петро Олексійович, не так складно бути людиною. Продовжуйте, будь ласка, Володимир Олександрович.